матеріальної допомоги, це безкоштовне отримання від держави психологічної, інформаційної, юридичної підтримки, медичної допомоги. Якщо це людина іноземець або особа без громадянства, їм безкоштовно забезпечується перекладачем, якщо вони не володіють українською або російською мовою. І ці люди також мають можливість залишитися в Україні, тому що статус в основному надається до 2 років цій особі, і також за потребою людям можна продовжити цей статус ще на 1 рік. Вважається, що за цей період людина повністю може реінтегруватися в суспільство. За даними Міністерства соціальної політики, за 2013-2014 рік 72 особи отримали саме статус, які особи, що постраждали від торгівлі людьми. 72 особи в Україні. У нас в області 2 людей отримали такий статус, але, на превеликий жаль, були в Міністерстві соціальної політики ще може надати відмову тим людям, які подавали заяву на отримання цього статусу, а цим займаються саме державні службовці, працівники державних закладів. У нас, зокрема, в області це управління у справах сім'ї і молоді Тернопільської облдержавної адміністрації, і на місцях це представники райдержадміністрації, начальники відділів.